Представники благодійного фонду «Відкриті очі» від компанії «Софтсерв» спільно з Львівською обласною військовою адміністрацією передали нашим захисникам комплекти якісної форми, що забезпечить комфорт під час виконання бойових завдань у теплу пору року. Форма дуже м'яка, вона не буде потіти. Має скільки тут поліестер? 50 на 50 поліестер і хлопок. Так. Тканина добра. Тканина дуже зручна, м'яка. Бачите, я навіть примірю. Не парить зараз таку пору. Бачите, є манжети, які застігаються з кожної сторони. Тобто можна буде закрити, щоб сюди не попадало ні комахи, нічого. Наразі закупили 900 комплектів форми, які розподілять між підрозділами, які зараз найбільше цього потребують. Це є виробник МТАК, український виробник, форма український піксель. Один комплект складається з кітеля, штанів та футболки. Дуже ми раді, що нам вдалося насправді на початку літа передати цю форму. Як знаємо, зазвичай це виробник, постачальник, можуть затримуватись терміни, може затримуватись логістика. Дуже раді, що хлопці влітку отримують цю форму. Окрім цих 900 комплектів, фонд також придбав ще 300 комплектів, розподілом яких займається самостійно. І частина – це жіночі форми. Додамо, що минулого року ці благодійники також передали близько 700 комплектів зимової форми. В планах є багато, і ми відкликаємося тоді, коли є запити військових частин. Відкликаємося і комунікуємо з соціально відповідальним бізнесом. Я вважаю, що це, що сьогодні зроблено, це 13 мільйонів в час війни, коли ти сплачуєш податки і створюєш робочі місця, коли ти не виїхав, а залишився тут і створюєш високоінтелектуальний бізнес. Це дуже круто додатково допомогти на таку величезну суму грошей. Ця допомога є завжди цінною тоді, коли вона надходить вчасно і надходить саме тим, кому потрібно. Ми готові надалі підтримувати ваші ідеї. Далі маємо багато нових ідей, де ми можемо допомогти і нашим фондам, як компанія, долучитися до хороших інших ініціатив. Сподіваємося на плідну співпрацю і на швидку нашу перемогу. І слава Україні і нашим Збройним силам. Також завдяки такій співпраці у минулому передали і 100 карет швидкої допомоги в межах проєкту «1000 автомобілів свободи». Давид Берішвілі, Андрій Турянський, «Правда тут, Львів».